На своїй сторінці у мережі Фейсбук хмельничанин Андрій Попик розмістив пост невдоволення від парку динозаврів. Монтаж і демонтаж відбувався за допомогою спецтехніки, так, і ми бачимо, от позавчора я прогулювався з дитиною, знов ділянка повністю зруйнована, вона непридатна зараз в тому вигляді, яка вона є, до рекреаційних цілей, до, власне, скажімо, її природній стан порушено, і вона потребує відновлення. Андрій Попик двічі звертався до Держекоінспекції області. Вперше, коли розпочали встановлення парку динозаврів. Через 5 днів мені прислали відповідь, що звернення залишається без розгляду, оскільки я не вказав повну юридичну особу, кому належить ділянка. Так? Тобто досить такий дивний підхід. Звертайтесь в Держекоінспекцію, от в такому-то місці є порушення природоохоронного законодавства. І Держекоінспекція, на мою думку, мала би далі виясняти, хто конкретно це порушує. Друге звернення сьогодні за фактом пошкодження ділянки, зазначає Андрій Попик. Мені спочатку не хотіли приймати це звернення, казали, телефонуйте в міську раду управління благоустрою. Я кажу, ну, тобто, тут структури міської ради якраз і зробили порушення, тобто це ваша компетенція за результат. Ну, власне, не хотіли приймати, але я наполіг, власне, надіслав їм електронним листом. Начальниця відділу взаємодії з громадськістю та ЗМІ екологічної інспекції області Наталія Сологуб підтверджує факт звернення хмельничанина Андрія Попика. У вересні поточного року на адресу інспекції надійшло звернення місцевого мешканця щодо проведення перевірки дендропарку. А враховуючи те, що заявником не було зазначено конкретного суб'єкта господарювання в своєму зверненні, інспекція не мала законних підстав для проведення позапланового заходу. В сьогоднішньому зверненні, розповідає Наталія Сологуб, житель обласного центру, зазначив балансоутримувача. На підставі цього звернення інспекцією будуть вжиті заходи щодо отримання погодження на проведення позапланового заходу, після чого буде проведена перевірка і в разі виявлених порушень будуть притягнуті до відповідальності посадові особи, і якщо виявлені будуть порушення, то нараховані збитки. Юрист громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць зазначає, дендропарк Поділля зареєстрований як дендрологічний парк та відноситься до природно-заповідного фонду України. Такого утвердження, що будь-яка взагалі господарська діяльність на території природно-заповідного фонду забороняється, немає. Тому що навіть вивезти сміття, навіть підрізати дерева – це теж господарська діяльність, хоча немає на меті отримання прибутку. Як одна з одиниць природно-заповідного фонду є дендрологічні парки, то там лише забороняється діяльність, яка загрожує збереження дендрологічних так званих колекцій. За словами Андрія Місяця, є відповідні зобов'язання щодо передачі цієї території в належному стані. Якщо вони не виконані, це питання договірного порядку. За коментарем ми звернулися до комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою міста. Нам відповіли, що наразі директорка у відпустці, ніхто, окрім неї, ситуацію із дендропарком коментувати не може. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.